Над територією нашої області вранці коло 9 години сили ППО збили 3 ракети. Уламки впали в полі Кам'янець-Подільського району, загорання полів ліквідовано. Також відбулося падіння ракети в лісовому масиві, і як наслідок відбувся вибух та задимлення в районі одного з сіл Хмельницького району. Жертв немає. Все буде Україна. Слава ЗСУ! Слава Україні!